Залізні коні для кам'янських правоохоронців. Управлінню поліції міста Кам'янське передали 2 автомобілі для патрулювання вулиць. Спецтранспорт придбали коштом місцевого бюджету за програмою підтримки правоохоронних органів. Довго автоунови в гаражах не застоялися, екіпажі вже на чергуваннях. У нас в місті діє програма підтримки правоохоронних органів, в тому числі нашої поліції. За рахунок коштів, які були виділені в минулому році, поліція придбала 2 таких нових патрульних автомобіля, завдяки яким також буде покращуватись безпека нашого міста. В цьому році ми також виділяємо кошти для нашої поліції, за рахунок яких я знаю, що Олександр Валентинович також заплановано придбати нові автомобілі. Це дуже важливо для нашої служби. Ці машини будуть працювати на території Дніпровського та Південного районів міста Кам'янського. Вони будуть працювати саме на вулиці, не в гаражах стояти, не керівництво їздити, а саме на них будуть працювати патрульні, які самі перші ставкуються з викликами, сімейними скандалами, з пограбуваннями, з дорожньо-транспортними пригодами.